Наймасованіша атака з початку Великої війни по Дніпру. В ніч на місто російські загарбники скерували 16 ракет різних типів та 20 ударних дронів шахедів, повідомили у повітряних силах ЗСУ. Вартові неба знищили 4 крилаті ракети типу Х-101 та Х-555 та всі 20 запущених шахедів наше ППО приземлило. Внаслідок ворожої атаки руйнувань зазнало приватне підприємство Дніпра. Там понівечено 3 будівлі, пошкоджена й аварійно рятувальна частина. Там знищені понад 10 вантажних та легкових авто, ще стільки ж одиниць спецтехніки пошкоджені. Побиті 25 приватних машин та 2 автобуси. Зруйновано будівлі. 27-річний чоловік отримав поранення, його госпіталізували.